Доброго вечора, 19 година. В ефірі Суспільного мовника. Я Поділля з інформаційним підсумком вівторка, 28 січня. Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Позов до суду на колективне підприємство «Цивільжитлобуд» подали інвестори будівництва багатоповерхівки на вулиці Інститутській 6Б в обласному центрі. Працівники Старокостянтинівської райлікарні вимагають скасувати рішення районної ради про призначення виконуючого обов'язки директора закладу. 356 спортсменів взяли участь у другому турнірі з кульової стрільби пам'яті героїв Крут у Хмельницькому. Позов до суду на колективне підприємство «Цивільжитлобуд» подали інвестори будівництва багатоповерхівки на вулиці Інститутській 6Б в обласному центрі. За словами адвоката Юрія Дем'янова, який представляє інтереси інвесторів, будинок здали в експлуатацію в липні 2019 року, всупереч договору про здачу в 2011 році. Досі ніхто з потенційних мешканців не отримав документи для оформлення права власності на квартиру. Сьогодні інвестори будівництва зібралися поруч з будинком, аби на їх проблему звернули увагу громадськість та ЗМІ. У ситуації розбиралася Леся Боровець. 10 років тому придбала квартиру в будинку по вулиці Інститутській 6Б Інна Варениця. Жінка каже, досі не може заїхати в квартиру, бо немає документів. Та й в квартирі не підведені комунікації. За це потрібно додатково платити. Коли я підписала документи, рік здачі будинку писалося 11-й рік. Так, вже пройшло просрочно 9 років. За 9 років, звичайно, подорожчали матеріали, але ж вина не нас, не інвесторів в цьому, а лише забудовника. Звернулися до суду. Дуже надіємося на це, що суд буде коректний. За період 2010-2011 років 208 тисяч гривень за однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр сплатив Олександр Сарана. Каже, тоді це дорівнювало 26 тисячам доларів. З мене вимагають 55 тисяч гривень доплатити. Кажуть, що подорожчали матеріали, подорожчала робота, подорожчало все. Але ніхто не забороняв своєчасно здати цей будинок в 2010-2011 році. І до 13-го року ціни, і все було стабільно, і матеріали, і таке все. 30 тисяч доларів у 2011 році сплатив Максим Диха за 50 квадратних метрів. Говорить, по факту виявилось 48. Чоловік каже, за ці кошти отримав голі стіни. І ще має доплатити різницю за кожен квадрат житла. Мені забудовник сказав, що потрібно зробити доплату 500 гривень за квадратний метр, оскільки я вже зробив техпаспорт, у мене квартира виявилася на 2 квадратних метри менше. Я прийшов до забудовника, щоб вирішувати ці питання. І забудовник сказав, що мені вже не 500 квадратних метрів, не 500 гривень за квадрат платити, а 1200. У договорі зазначається, що кінцева вартість буде визначена після здачі будинку в експлуатацію, пояснила в телефонній розмові голова правління колективного підприємства «Цивільжитлобуд» Тамара Онишко. Додає, 50 сімей сплатили різницю та отримали право власності. Піднімались ціни, то піднімалась вартість квадратного метра. Як людина купляла квартиру у 18-му році, це було 8500, а як людина купляла у 2012 році, то було 5000 квадратний метр. А і то все в договорах прописали, що це попередня вартість, а кінцева після закінчення будівництва. Всі комунікації підключені і наружний газ, а внутрішній ми робимо, люди доплачують гроші і ми робимо. У нас других грошей немає, як тільки надходження від дольовиків. Перешкоджання в оформленні права власності містить ознаки кримінального правопорушення, оскільки інвестори виконали свої зобов'язання згідно договору, а забудовник – ні, каже адвокат Юрій Дем'янов. Додає, справу розглядатимуть у суді. КП «Цивільжитлобуд» всупереч договору, який укладався, не надає пакет документів, необхідний для оформлення прав власності. Будь-яких розрахунків КП «Цивільжитлобуд» ні в суд, ні власникам, які вклалися в цю забудову, надати не може. Забудовник фактично є банкротом. По КП «Цивільжитлобуд» відкрито більше 20 виконавчих проваджень, всі
рахунки арештовані. Один тільки борг перед податковою інспекцією становить приблизно 4 мільйони гривень. Адвокат додає, забудовник просить сплачувати грошову різницю на рахунки третіх осіб, які не мають правових відносин ані з інвесторами, ані з КП «Цивільжитлобуд». Онишко яким чином вказує, що я зайду з вами, ви проплачуєте в касу кошти на вказану мною фірму, мені віддаєте квитанцію, і я тут же вам виписую довідку про відсутність заборгованості. Разом з тим, це досить такий, скажімо так, проблемний шлях, оскільки сьогодні вона довідку виписує, завтра вона може відкликати цю довідку, мотивувати тим, що фактично проплата не відбулася, якщо дійсно вона повинна бути. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На карантин закрили усі школи та позашкільні заклади у Кам'янці-Подільському. 5 навчальних закладів у Дерожнянському районі, 2 в Ярмолинецькому. У Шепетівці призупинили навчання у 3 школах. У Донаєвецькій міській об'єднаній тергромаді на карантин закрили всі навчальні заклади, окрім дитячих садків. Про це повідомляє заступниця директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. За її словами, у хмельницьких школах навчання поки не призупиняють. Нагадаємо, що від сьогодні і до кінця тижня призупинили навчання в школах і садках Нетішина в зв'язку з високим рівнем захворюваності на грип та ГРВІ. Про це каже заступник Нетішинського міського голови з гуманітарних питань Ольга Бобіна. 8461 хворого на грип зафіксували на Хмельниччині на 4-му тижні 2020 року. Такі дані надають у Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Про це розказала лікар-епідеміолог центру Лариса Калінер. За її словами, найбільше захворюваність збільшилась у Кам'янець-Подільському, Донаєвецькому, Летичівському, Дерожнянському районах та у містах Кам'янець-Подільський і Нетішин. Загалом 21 729 хворих на грип від початку 2020 року виявлено на Хмельниччині. Летальних випадків не зафіксовано. Працівники Старокостянтинівської райлікарні сьогодні подали позов до суду з вимогою скасувати рішення районної ради про призначення виконуючого обов'язки директора закладу Олени Фурсової, розповів голова районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрій Сторожук. За словами голови районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Сторожука, на виконуючі обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Старокостянтинівська центральна районна лікарня Олену Фурсову медики скаржилися неодноразово за втручання в виробничий процес. Почалися ці всі у нас нюанси, виклики міліції операційну, там почалися там переслідування, якісь нагинання, погрози відкриті, присутності працівників міліції, особисто мені були погрози, на звільнення, на якісь догани. Ну, тобто, де-факто з'явився якийсь тиск. Олена Фурсова каже, жодних претензій їй не висували. Немає претензій ні письмових, ні усних. Якщо можна, цей репортаж дати дійсно незалежний. Голова профспілки каже, усні звернення були, письмові працівники не подавали, бо бояться звільнення. Відповідно до тих усних скарг, які поступали на мою адресу від працівників колективу усіх структурних ланок, від санітарки там, до лікарів, мною було сформовано звернення до голови районної ради, в якому я вказував на порушення постанови 1094 Кабінету міністрів на час вакантної посади. Має бути хтось призначений лише із членів трудового колективу, лише із штатного розпису колективу. На той час Олена Володимирівна не знаходилась в штатному розпису. Лікарі КНП Старокостянтинівська центральна районна лікарня такої ж думки, каже завідувач відділення невідкладної і екстреної допомоги та реанімації Сергій Кравець. Нелегітимно вибрали. По закону, по Кабінету міністрів повинні вибирати, поки не назначили, поки не пройшов конкурс, із нашого колективу. Олена Фурсова розповідає, в грудні 2019 року на сесії районної ради затвердили нову редакцію статуту підприємства. І згідно з цим документом її призначення законне. Всі ці документи були обговорені на рівні районної ради, районної державної адміністрації. І, звичайно, перед тим, як подавалися на затвердження районній раді, мали би обговорені бути в трудовому колективі. Голова профспілки каже, нову редакцію статуту в колективі не обговорювали. Тому своє рішення відмінити наказ райради про призначення в.о. директора закладу Олену Фурсову оскаржуватимуть у суді. За його словами, в середу, 29 січня, працівники лікарні перекриватимуть дорогу на в'їзді в Старокостянтинів, щоб районна рада виконала їхню вимогу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Презентація навчальної програми «Пушка» відбулася у Хмельницькому. Це некомерційний проєкт, який має допомогти його учасникам розвинути навички мовлення, навчитися впливати на аудиторію та перемогти страх публічних виступів.
Щоби взяти участь у проєкті, потрібно попередньо зареєструватися, розповідає координатор навчальної програми «Пушка» Вадим Зимний. Проєкт «Пушка» – це проєкт для молоді, який спрямований на те, щоб молодь навчилася виступати публічно, або, якщо вже дехто вміє, то просто вдосконалити свої знання в цьому. Цей проєкт буде тривати місяць, і він складається з 4 тижнів, з 4 спікерів, які будуть проводити свої лекції, де будуть не тільки лекції, але й практичні завдання для учасників. Голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк розповідає, в кінці проєкту кожен учасник отримує сертифікат. Громадська організація «Молодь за краще майбутнє» якраз і займається тим, що підтримує проекти активних молодих людей, молодих громадян нашого міста. В нашій організації є активіст, який зовсім серед нас нещодавно, він ініціював безпосередньо саме цей проект з ораторського мистецтва «Пушка», учасниками якого може бути будь-яка молода людина нашого міста. Він відбуватиметься в обласній бібліотеці для юнацтва. Щовівторка молодь міста буде збиратись на тренінги. Першим тренінгом буде ораторська майстерність, далі буде стендап-майстерність. Також ми навчимо на третьому тренінгу учасників майстерності візуалізації, і також буде акторська майстерність і вручення сертифікатів. Виставка «Народна ікона Поділля» відкрилася в сервісному центрі ПАТ «Хмельницькобленерго». Про це розповіла її організаторка Лариса Чернова. За її словами, на експозиції представлені 25 ікон, написані в 19 столітті художниками-самоуками. Вони написані були художниками-самоуками, які формувалися їх світогляд під впливом народної культури. І тому образна структура цих ікон теж сформувалась під впливом народної культури. Отже, сама ця народна ікона – це, власне, є синтез християнської традиції, народних чи язичницьких фольклорних уявлень українського народу, а також якихось життєвих спостережень, вподобань, а також фантазій самого автора, оцього художника-самоука. 356 спортсменів взяли участь у другому турнірі з кульової стрільби пам'яті героїв Крут. Стріляють спортсмени у тирі на базі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 10. Побував на змаганнях і кореспондент Суспільного Андрій Гуменний. На турніри пам'яті героїв Крут з кульової стрільби змагаються учасники з різного рівня підготовки, розповідає голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Спортсмени, які займаються в спортивних школах, серед них є чемпіони України багаторазові, рекордсмени України, чемпіони Європи, призери, чемпіони світу, члени збірної команди України. Спортсмени виконують дві вправи, додає Петро Бардецький. Вправа 3 пробних, 5 залікових, сидячи з опорою на стіл. І також інша вправа, яка виконується на всіх чемпіонатах України, Європи і світу, які приймають участь спортсмени, які займаються регулярно в спортивних школах, це стрільба по рухомій мішені з гвинтівки з оптичним прицілом, 40 залікових пострілів. Мати спорту України, багаторазова чемпіонка Європи Кристіна Гілевич розповідає, спорт подарував їй багато можливостей. У нас весь час виїзди, а мені дуже подобається змагатись. Ну, я виїжджаю на змагання, перевіряю себе. В мене може тільки на найважливіші змагання, там може булавочку вщепити, ну, щоб не зглазили, як кажуть. Дівчина каже, хоче здобути перемогу на чемпіонаті світу. Такі найважливіші змагання за цей рік – це в мене буде чемпіонат світу, він буде проходити в Франції. Окрім професіоналів, змагаються аматори. Анастасія Тадевщук на таких змаганнях перша. Я коли прийшла, мені спочатку було страшно, але в мене почало виходитися, і я думаю, що так, мені це підходить, і я буду цим займатися. Тренер команди «Шепетівка» Олександр Мельник розповідає, на ці змагання перевіз 16 своїх вихованців. Ми знали, що це з минулого року про ці змагання. Ми минулого року були бронзовими призерами на даних змаганнях, але ну, враховуючи кількість конкуренції, цього року буде важче. Учаснику змагань Олександру Вутюку 15 років. Хлопець говорить стати військовим. Впевнений, кульова стрільба йому в цьому допоможе. Мені подобається те, що можна розвивати в собі нові якості. Ми готуємося в школі в себе, тренуємося кожен день, щоб досягати нових результатів. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 20:30.